Восьма на годиннику. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю. За перше півріччя роботи у 2018 році відзвітували співробітники центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Публічні звіти організували у Центрі розвитку місцевого самоврядування. Участь взяли адвокати, керівники центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги, представники управління юстиції. Проводять ось такі публічні звітування, на яких ми розповідаємо, що ми зробили за певний проміжок часу, що ми плануємо робити далі, які завдання перед нами стоять. І обговорюємо з нашими партнерами, як покращити систему безоплатної правової допомоги, що нам потрібно вдосконалити для того, щоб громадяни в Україні отримували якісну правову допомогу. Отримати вторинну правову допомогу можна у регіональному центрі, місцевих, їх на Миколаївщині 3, а також у бюро правової допомоги. Це 87 штатних працівників та 140 адвокатів. Сьогодні в рамках мобільної точки ми є партнерами, ми виїздимо до сільської місцевості, ми спілкуємося з громадянами. Ви знаєте, мені дуже приємно чути приємні позитивні відгуки від громадян за результати роботи даної системи адвокатів і працівників безпосередньо бюро місцевого центру регіонального центру. Найчастіше звертаються за допомогою громадяни віком від 36 до 60 років. Їх 50%. Здебільшого це сімейні та житлові питання. Ми беремо цю проблему, розкладаємо її на складову, з'ясовуємо обставини і чого виникають ці проблеми, тому що систематично, і розробляємо ці матеріали. І потім працюємо з громадами і працюємо з клієнтами. Зараз триває робота над створенням мобільних дистанційних пунктів. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Зелений туризм набирає прихильності серед міських жителів. Власник агросадиби розповів журналістам, як йому вдалося створити успішний бізнес у Польщі, популяризуючи, зокрема, українську культуру. Свою садибу литовець Янош Койрис називає ранчо і пропонує туристам із різних країн помилуватися природою, покататися на конях, послухати українські пісні та скуштувати страви української кухні. Бо в цьому регіоні живе найбільша в Польщі українська діаспора. Найвища місцевість садиби має символічну назву «Пагорб миру». Тому що це добра ідея, щоб люди з різних країн світу тут могли познайомитися і стати друзями. Щодня в будь-яку пору року тут велолюдно. Бо важливо, що гості самі замовляють програму заходів та розваг, а не ми їм пропонуємо. Водночас ми стараємося створити унікальне дійство, позитивне, зрозуміле і водночас нове для кожного туриста. Наприклад, обряд сільського весілля або виступи амазонок на конях. Але пам'ятайте, гості і прибутки з'являються не одразу. Янош Койрис розпочав цю справу 30 років тому. У той час у Польщі сільський зелений туризм почав інтенсивно розвиватися. Я був одним із перших. Було ще кілька людей, які пробували це робити, але в них не вийшло. Робота важка, без вихідних і відпусток. І це не для тих, хто хоче лише заробити грошей. Бо, наприклад, коні потребують особливого догляду. Всіх своїх коней я сам виростив. У нас їх 25. Я знаю їхній характер. Знаю, як поводитися з ними так, щоб туристам було безпечно. Окрім того, я ще й музикант. Досвідом ділюся з молодими людьми, які в мене працюють. Дмитро Шпаков організовує на ранчо концертні програми. Приїхав сюди 4 роки тому з Миколаєва. Розповідає, навіть якби не платили за цю роботу, все одно залишився б тут жити, бо є можливість самореалізуватися. І додає, на сцені, де він зараз виступає, починали творчий шлях музиканти популярного польського гурту «Еней» – етнічні українці Петро і Павло Солодухи. Співзасновником гурту є син власника ранчо Лукаш Койрис. Тетяна Бакоцька, Костянтин Ликов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми повернемось о 8:30. Залишайтесь з нами.